Астрологічний прогноз на 6 жовтня. Овен. Помилки в роботі, заздрість недоброзичливців, несподівані перешкоди будуть заважати плідної діяльності. Фінансове становище погіршиться. Може виникнути необхідність у допомозі друзів, родичів або впливових людей. У цей день бажано уникати з'ясування відносин. Тілець. Нові ідеї можуть виявитися помилковими. Ретельно продумані плани – зазнати поразки. Активні дії – не принести бажаного результату. Не бійтеся в зв'язку з цим міняти свої колишні ділові плани, навіть якщо ті, хто вас оточує, не розуміють і не підтримують вас. Близнюки. Сприятливий день для комерційних операцій, навчання, оформлення і підписання документів. Зірки рекомендують недовго роздумувати і погоджуватися на відповідні ділові пропозиції. Спільні проекти принесуть прибуток. Все, що буде відбуватися, яким би не здавалося на перший погляд, піде вам на користь. Рак. Забудьте сьогодні про розширення сфери діяльності, так як ваші бажання не будуть підкріплюватися реальним поглядом на те, що відбувається. У той же час, якщо у ваші плани входить лише особисте життя, то не все так погано. Проведіть вечір з коханою людиною в тихій, спокійній обстановці. Лев. Важкий і небезпечний день. Обережно ставтеся до будь-яких колективних дій. Ваші організаторські здібності сьогодні не знайдуть гідного застосування. Можливі конфлікти з начальством через ваше небажання виконувати його вказівки. Існує ймовірність, що вам доведеться вирішувати домашні і особисті проблеми, які відсунуть на другий план справи і бізнес. Діва. Фінансове становище погіршиться. Можливі конфлікти з начальством через ваше небажання або невміння визнавати існуючу ієрархію. Ви будете відчувати дратівливість і примхливість. День несприятливий для подорожей, укладання угод. Кращий відпочинок – прогулянка на самоті. Терези. День змін і трансформацій. Сприятливий для завершення раніше розпочатих справ. Як вважають зірки, ви розгорнете спільну роботу з партнером, успіхами якого давно захоплювались. У відносинах з близькими пануватиме рівновага. Скорпіон. В першій половині дня ви будете перебувати в центрі уваги, що задовольнить ваше самолюбство. Але якщо ви не відчуєте щирості, то оточуюче вас суспільство з хвалебними промовами і з фальшивими посмішками стане вам чуже. Ви зможете розібратися у всіх тонкощах ситуації. Стрілець. Сьогодні вірогідні непорозуміння або помилки в роботі, претензії начальства, проблеми в особистих справах. Вам потрібна порада або допомога близьких друзів. Прислухайтеся до них. Козиріг. Можливі конфлікти з начальством через те, що ви не погоджуєтеся зі своїм службовим становищем. Посилиться протиставлення себе навколишньому світу. Слідкуйте за здоров'ям, ймовірно погіршення стану. Водолій. Напружений день, пов'язаний з цькуванням, переслідуванням, зіткненням з агресією. Уникайте нових знайомств і галасливих компаній. Несподівана звістка або сварка з близькою людиною може змішати всі плани. Риби. День символізує рівновагу почуттів, творчий підхід до справ і емоційний зліт. Можливі ділові пропозиції, вдале завершення справ. Щоб утримати удачу, визначте межі своїх досягнень. Другу половину дня краще присвятити відпочинку, так як вірогідні втома і млявість. Це був астрологічний прогноз на 6 жовтня.